І так перші малюнки на хаті я почала в 18-му році, саме в час ковіду, коли вже більше часу було. І я вирішила втілити мрію, яка в мене все була десь. От намалювати, прикрасити глиняну хату малюночками. За словами Людмили Гургач, на сонці малюнки тьмяніють, тому постійно доводиться їх підмальовувати. За місяць і вже блідло, вже мало що було замітно тих малюночків. Бо тут ще така специфіка, що це вапно. Найбільше на хаті мальв, каже жінка. Мальви – це продовження роду. Тому саме мальвами оздоблювали хати. Були такі завиточки. Завиточки от, – це так би рід, росте, продовжується. На одній зі стін хати – тематичний мурал зі стилізованою картою України і пам'ятними для Людмили та її родини місцями. Це замовлення було чоловіка. Навіть цей сказав, що там обов'язково намалювати завод, на якому він працює кранівником. Також на стінах хати калина, як символ України і Волошки – одна з улюблених квіток нашого народу, розповіла Людмила. А зараз запрошую до хати. Одна з кімнат – це світлиця, каже жінка. Одна з холодних хат, оскільки в таких хатах була завжди тепла і холодна хата. Тут якраз я зберігаю саме більше документів. Серед документів, за словами Людмили, є дозвіл на будівництво 1916 року, за ним і визначили вік хати. Якраз є за 16-й рік, що дозвіл на побудову будинку, це страхівка на хату, планами. І тут взагалі от було, що страхували все майно, страхували навіть урожай, який мали зібрати. У цій кімнаті багато давніх речей, старі фотографії, серед них світлини бабусі чоловіка, від якої вони успадкували цю хату. Усе це, каже господиня, зберігає для нащадків, як і свої вироби з бісеру. Це силянки, кутовий гардан. У мене тут прикрас багато, оскільки я зараз навіть більше стала для відтворення. На мені стрій лемківський, відповідно, з силянкою великою, оскільки я маю приналежність до Лемки. Я є голова молодої Лемківщини Чорткова. За словами жінки, після того, як вона розмалювала хату, вирішила прикрасити й господарські приміщення. Тут у нас підвал, який з часом на нього збудували літну кухню. Колись не було холодильників, тому підвал працював як холодильник. А це в нас літня кухня. Також на території є дитячий будиночок та кілька господарських приміщень, які ще не розмальовані, розповіла майстриня. Це замовлення моєї внучки. А тепер до господарських приміщень. Це в нас стодола, січкарня заодно, там різали силос. Далі в нас знаходиться, де тримали реманент, і стайня, де тримали худобу. Людмила каже, зараз на господарстві живуть кури, є свій город з усім необхідним та квітник з трояндами. Повітря в селі – це зовсім інакше, ніж міське. Тут ти дійсно разом з природою. Ірина Моргун, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.